мої дорогі! В ефірі найжіночніше ток-шоу «3G плюс М» та з вами я, як завжди, Катя Лунгл. Ми продовжуємо новорічні теми. Сьогодні даруємо вам святковий настрій та справжні новорічні поради від наших спеціалістів. От, до речі, у мене запитання, чи вірите ви в астрологію? Я, наприклад, вірю. Чи знали ви, що зірки заздалегідь говорили нам про пандемію та інші події цього року? Що ж чекає кожен знак зодіаку у наступному році? Про це і більше поговоримо сьогодні з нашою гостею, дипломованим астрологом Оксаною Лаушкіною. До речі, цей випуск сьогодні буде особливим, тому що у нас тільки одна гостя. А ще окремо ми хотіли подякувати нашій подрузі, це Наталії Горбачовій, за те, що допомагає нам у такій шикарній обстановці знімати нашу програму. Оксаночка, я дякую тобі за те, що ти сьогодні прийшла. Випуск сьогодні дійсно буде особливим, тому що ми вперше за усі сезони говоримо про астрологію. І, як на мене, це дійсно дуже цікаво, що ж нас чекає. Що ж нам говорили зірки про цей рік? Чому він видався, ну, ніби трохи таким страшним? І не тільки на пандемію, але й на інші події. В цьому році було 6 затемнень. 6 затемнень відбувається в ті роки, які залишили якийсь не дуже приємний слід в історії. Тобто, коли були якісь революції, пандемії, якісь перевороти на державному рівні. Рік був дуже складним. І ще, окрім затемнень, на арену виходили дуже такі серйозні планети. Вони з'єднувалися, робили різні не дуже приємні аспекти між собою, наприклад, як Плутон. Це така планета трансформації, планета великих скупчень людей, маси. Ну і ми можемо бачити, що навіть пандемія, вона багато хто з астрологів передрікали, що це буде. Буде багато катастроф, катаклізмів, пандемії. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, телеканал «Вітер». Посилання зараз ви бачите на своєму екрані. Обов'язково коментуйте кожен випуск та лайкайте нашу програму. Будемо тільки раді. Що ж чекає нас у рік металевого, правильно, бичка? Металевого бичка, так. Наступний рік буде, звичайно ж, таки легшим, ніж той рік, який йде від нас. Там уже не буде таких аспектних позицій, не буде скільки затемнень. В цьому році ми очікуємо на 4 затемнення. Це нормальне явище. А, тобто це кожного року, так? Так, так. Це нормальне явище. Звичайно, що будуть ще деякі нюанси, деякі аспекти. Протягом року утворюється аспект між Сатурном і Ураном, квадратура. Це таке противостояння двох планет, де Сатурн, він відповідає за закон, за порядок, за, ну, таку режимність. А Уран, він більш такий волелюбний. Він не признає ніяких рамок, ніяких законів, ніяких обмежень, можна так сказати. І цей аспект, він формується протягом року, і це може говорити про те, що в наступному році можуть бути ще якісь обмеження, можуть бути якісь зміни в законодавстві, можуть бути ще якісь десь закриті кордони. Тобто це все ще лишається, немає... Тобто наша пандемія переноситься, ну, на наступний рік? Ще трошки буде переноситься, ще буде, так. Ну, ми не можемо надіятись на те, що от зараз проб'є годинник 12 годин і все. І все стане як в касті. Я вам просто скажу, що всі дійсно сподіваються, що наступний рік прийде і все це закінчиться. Як кажуть, знаєте, мої друзі, що ой, швидше прийшов наступний рік і все буде нормально. Я думаю, що треба надіятись. Надіятись завжди треба, звичайно, що так. Тим паче, що, знову ж повторюся, що цей рік буде набагато легший, ніж минулий рік. Що треба робити нам усім на наступний рік? Можна будувати якісь плани, будувати бізнес, кар'єру, одружуватись, я не знаю. Звичайно, завжди потрібно будувати плани, завжди потрібно мріяти, завжди потрібно прагнути до чогось більшого, до чогось кращого. І ніколи не потрібно застрягати в якихось проблемах і в чомусь старому, і в тому, що себе відживає. Але я б хотіла зупинитися на деяких періодах, які будуть в наступному році, коли не бажано будувати якихось
планів кар'єрних, небажано одружуватись, небажано підписувати якісь важливі документи. Вони є також в кожному році. Це періоди ретроградності планет. Ось, наприклад, Меркурій, він кожного року 3 рази на рік буває ретроградним. І в період, коли він ретроградний, бажано дуже ретельно перевіряти всі документи, всі папери, з якими ви маєте справу, особливо, коли робота пов'язана з якимось підписанням важливих документів. Не бажано щось нове починати, не бажано відправлятися в далекі подорожі, тому що Меркурій, він відповідає за транспорт, за подорожі, за переговори, за комунікацію між людьми. Тобто в цей період не бажано купувати техніку, телефони, телевізори, машини також, тому що от можуть бути якісь проблеми виникнути. Перший раз Меркурій ретроградний буде з 30 січня по 21 лютого. Тобто вже одразу після Нового року? Можна сказати так. Потім з 30 травня по 23 червня, це другий раз. І з 27 вересня по 19 жовтня. От в ці періоди, ви собі їх запишіть, в ці періоди не бажано робити якихось покупок дорогих, не бажано відправлятись в далекі подорожі, знову ж таки, не бажано заключати якихось важливих договорів, контрактів. І ще одне, потрібно дуже-дуже ретельно перевіряти всі документи. Потім ще хотілося б зупинитися на такій планеті, як Венера. Венера – це планета кохання, планета матеріальних цінностей, розкоші. І не бажано в період, коли вона ретроградна, не бажано одружуватися і виходити заміж. Тому що, ну, як так вважається, що в шлюбі не буде вистачати кохання, не буде вистачати матеріальна сторона, буде трішечки якось так кульгати. Так, тут для мене треба знати, коли можна одружувати. Так, скажіть мені там, будь ласка, числа. Так, ну вона буде в нас ретроградною в самому кінці року, з 19 грудня по 29 січня 2022 року. Нормально, нормально. Там новорічні свята. Так. І в цей період також не бажано купувати якісь дорогі коштовні речі. Не бажано робити в цей період якісь косметологічні процедури, особливо хірургічні втручання, що стосується зовнішності. Тобто, якщо зробити, це може погано закінчитися? Вам просто зможе потім не сподобатись результат. Буде результат не той, на який ви очікували. Друзі, поки ми говоримо про ретроградні Меркурії, я пропоную подумати, що ж подарувати своїм рідним, близьким та друзям на Новий рік, тому що ми завітали до студії 3D-моделювання. А що там було, дивимось у рубриці. Привіт усім! Зараз ви зрозумієте, де я знаходжусь. Уявіть собі, ви можете подарувати новорічні іграшки на ялинку, або сувеніри та аксесуари як подарунок до новорічних свят, або взагалі полагодити кухонні прилади. Я не знаю, як це все робиться, але разом з вами зараз дізнаємось, тому що я знаходжусь у студії 3D-моделювання у Максима Годунко. Друзі, знайомось, Макс, привіт тобі! Що таке 3D-моделювання? Це процес відтворення або створення із ескізів або креслень об'ємних деталей. Перший етап – це створення електронної моделі за допомогою видавлювання або вирізання. Наприклад, ось схожа підставочка. Ти для початку скажи нашим телеглядачам, що це таке? Це підставка до телефону. І як ви розумієте, тут написано моє ім'я Катя, тобто подарунок одразу мені. Тобто це не просто підставка, це іменна підставка. Круто. Після того, як ми змоделювали в електронному вигляді, ми передаємо на спеціальну програму, яка пише G-коди, тобто керуючу програму для принтера, записуємо на карту пам'яті і запускаємо сам принтер. Яка собівартість? Я так розумію, що це на ялинку іграшка, правильно? Так. Яка собівартість такої іграшки буде? Ну приблизно. Я її оцінив гривень в 30. 30 гривень? Звідки виходить собівартість? Пластик, з якого друкується, він
продається по вазі. Тобто 0,5 кг, 0,7 кг, 0 кг. Не по довжині. І тому кожен виріб просто ставиться на точні електронні маленькі ваги. Угу. І дивляться, скільки грам. Тобі чоловік подарував на Новий рік автомобіль. Автомобіль синього або червоного кольору. Угу. І от якщо це буде Шкода, то ми можемо зробити такі ковпачки на титанові диски різними кольорами. Наприклад, червоний з чорним, червоний з білим. І це можна зробити на будь-яку машину? Можна. Що це таке, Макс? Що це за штука? Скажу так, це реальна ситуація. Мені принесли оцю шліцеву втулку. Це деталь з електричної м'ясорубки. Тобто робився фарш, попала кістка, мотор крутнув, її розрубало. Це деталь, яка зв'язує мотор і шнек. В принципі, вона повинна отак ламатися. Це для того, щоб не згорів мотор. Угу. Але в нас оцю деталь ніде не можна. Тобто вона не продається окремо. Її можна, ну, наприклад, це була м'ясорубка Bosch, її можна з Німеччини замовити, але скільки вона, ну, $300 буде коштувати. Оця штучка може коштувати $300? Приблизно. Ну, давай 200, да, щоб не одразу лякати всіх. Приблизно. І уявіть собі, та-дам, Макс. 50 гривень. 50 гривень за скільки? За один день, да? Так, так. Грубо кажучи, і у вас зроблена ця штукенція? Навіть дві. Навіть дві. Можна три. Макс, дякую тобі. Ти робиш наш жіночий світ більш заощадливішим. Ну скажи, скажи про Shine More Shave, що ти хотів. Так, да, дивіться, така ремарочка. Секрет цієї підставки такий, що діаметр цієї підложечки зроблений по розміру підстаканчика, а підстаканника, який в літаку відкидається, коли летите в Shine More Shave, можна також все поставити туди, цю підставочку, і телефон не буде їздити. Все, друзі, усі їдемо відпочивати після карантину. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, телеканал «Вітер». Посилання зараз ви бачите на своєму екрані. Обов'язково коментуйте кожен випуск та лайкайте нашу програму. Будемо тільки раді. Я пропоную поступово переходити до знаків зодіаку, що ж нас очікує у наступному році. Розпочнемо з першого. Хто у нас перший? Так, перші в нас Овни. Для Овнів в наступному році складається гарна ситуація в сфері фінансів. Представникам цього знаку потрібно будувати фінансову стратегію саме в цьому році. Можна і вони закладують на 20 років вперед свою фінансову картинку. Картинку свого майбутнього. Не боятись будувати фінансові плани, починати щось нове. Особливо звернути увагу на соцмережі. Можливо, просовувати свій товар, якщо хтось із представників цього знаку займається продажем. Можливо, звернути увагу на соціальні мережі, на якийсь інтернет-магазин, організацію. Ну, тут такого плану. Хтось із Овнів зможе спробувати себе в організації колективної діяльності. Сприятливий час для подорожей, для здобуття нових знань, вирішення юридичних питань. Також чудовий час для боротьби зі шкідливими звичками. Цей рік підходить як ніколи для того, щоб позбутися якихось шкідливих звичок для багатьох. Дорогі Овни, якщо ви хочете не палити, це підходящий рік. Оксаночка, що ж очікує тільці? Для тільців фокус уваги в наступному році буде на кар'єрі, на кар'єрних звершеннях. Можливо, хтось із представників цього знаку взагалі змінить рід своєї діяльності, хтось змінить свій соціальний статус. Ще така порада для тільців у другій половині року – слід уважніше перевіряти будь-яку інформацію, яка надходить до тільців. Можуть бути якісь отак підводні камні. Так. Тобто тільцям треба бути більш уважними. Більш уважними і зосередити свою увагу на кар'єрі. Друзі, якщо ви близнюки, то обов'язково слухайте, що вас очікує на наступний рік. Для близнюків передбачаються теж великі зміни
плані фінансів, тому що останні 3 роки, можливо, близнюки відчували брак коштів, але зараз картинка міняється і вони можуть змінити цю ситуацію, картинку з фінансами. Дуже сприятливий час для співпраці з іноземцями, для навчання у близнюків. Навесні можливо припинення будь-якого партнерства, як ділового, так і шлюбного. В когось із близнюків можливий шлюб, а хтось може розлучитися. Також багато хто з представників знаку може в цьому році переїхати. І не бажано близнюкам в цьому році вступати в судові процеси. І зараз ви, близнюки, запитали, в які судові, куди приїхати, що робити, як записатися до вас. Я пропоную подумати про новорічний стіл, що обов'язково треба на нього поставити. А що саме, дивимось у рубриці. Культура споживання алкоголю повинна поєднувати досвід і надбання відомих виробників світу з якісним сервісом та професійним і відповідальним підходом. Тому представляємо вам відкриття нового магазину алкогольних напоїв «Алкомаг». «Алкомаг» – це приємні ціни, собственний імпорт, а також професіональний підход кожному покупателю. Магазин є прямим імпортером спиртних напитків. Поэтому у нас лучшие цены, акционные предложения, а также действует программа лояльности для каждого покупателя. Все спиртные напитки оригинальны и имеют лицензию, так как мы работаем напрямую с производителями. Сейчас перед праздниками очень много акционных предложений на спиртные напитки. Так как у нас очень большой ассортимент, наши сомелье помогут вам в выборе любых напитков. Друзі, запрошуємо вас відвідати магазин алкогольних напоїв «Алкомаг». Адже саме тут ви відчуєте особливу дружню атмосферу та гарантовано отримуєте якісний товар на будь-який смак та гаманець. Адже світ алкогольних напоїв такий безмежний, дивовижний та захоплюючий. Чекаємо вас у магазині. Оксаночка, який наступний знак зодіаку? Наступний в нас іде рак. Боже! Це ж моя матуся. Зараз буду прям відчувати, що потім їй передавати словами. Слухай, мама, мені там розказали. Ну, розказуйте, Оксаночка. Так, як не дивно, але в раків у цьому році теж дуже великі шанси перейти на якісно новий фінансовий рівень. Все-таки тема фінансів проходить червоною ниткою через весь рік майже для всіх знаків зодіаку. Хтось із представників може зацікавитись якимись езотеричними навчаннями, хтось може захоче вивчати психологію, поринути в ці питання глибше. Якщо для когось актуально планування вагітності, дуже сприятливий рік для цього. І ще восени для раків дуже сприятливий час для того, щоб виходити на широку аудиторію. Якщо ви проводите якісь семінари, якісь вебінари, дорогі раки, ви можете сміло восени йти і пробувати себе в цій ролі. У вас все вийде. Точно, моя мама цим займається. Мама, ти чула? Привіт! Оксаночка, який наступний знак зодіаку? Наступний знак зодіаку – лев. О, ну тут все серйозно. Ну можна я скажу, що це наші хлопчики, які за кадром, знімальна група, льови. Розказуйте про них, вони вже хочуть почути. Для левів в цьому році на перший план виходять партнерські відносини – шлюбні або ділові. Хтось із представників знаку може розлучитися, хтось одружитися, хтось знайти своє нове кохання. Дуже важливо в цьому році для левів дотримуватися режиму робочого, дотримуватися здорового способу життя, слідкувати за здоров'ям, тому що можуть виникати якісь певні питання, певні проблеми. І якраз левам слід дуже бути обережними із фінансовими операціями, особливо в другій половині року. Наступний знак зодіаку, я знаю, що це точно діва. Що чекатимуть діви? Так, все вірно.
Дівам слід зосередитися на роботі. Можливо, зміна в режимі роботи, можливо, зміна самої роботи, можливо, зміна в способу життя. Тобто, якось дівам прийдеться підлаштовуватися під новий спосіб життя. На перший план можуть вийти справи старших родичів, якісь проблеми, які дівам потрібно буде вирішувати в цьому році. Дуже сприятливий час для творчості. Можуть виникнути питання, пов'язані з нерухомістю. Хтось щось придбає нове або, можливо, відмовиться від старого місця проживання і, можливо, переїде в інше місце проживання. Такий прогноз для дів. Тобто у дів майже змінюється повністю життя. Я взагалі вважаю, що це дуже круто, тому що все, що не робиться, все робиться на краще. Друзі, а ви знаєте, як правильно сервувати стіл? Якщо ні, то наступна рубрика точно для вас. Ми завітали до студії етикету «Коліжанка». Дивимось. Вітаю всіх! Як ви гадаєте, як правильно створити новорічний настрій за допомогою сервування столу? Коли отже скоро до вас повинні прийти гості, вам треба швидко та красиво зробити новорічний настрій собі та усім, хто прийде. Тому сьогодні ми завітали до майстра з етикету Наталії Клімінкової для того, щоб вона поділилася з нами своїми невеличкими секретами, адже вона спеціаліст у цій сфері. Ми можемо створити святковий настрій за допомогою текстилю. Це саме перше, що може створити цю загальну атмосферу. Я сьогодні, очікуючи тебе, навмисно засервувала три різні стиля за цим столом, для того, щоб твої глядачі могли побачити, як створити абсолютно різний настрій за допомогою текстиля. Тобто тут є і світла скатертина, тут є яскрава новорічна, тут є просто святковий ранер якийсь для того, щоб можна було задекорувати стіл. Я хочу зауважити, що текстиль взагалі може не бути на вашому столі. Зараз є такі у продажі гарні штучки, які можуть також слугувати гарним настроєм, і буде святково виглядати, якщо ви просто тарілочки на нього поставите і рядом прибори покладете. Катю, наше сервування залежить від того, які напланувала собі господиня насамперед приготувати страви. А чому ти засервувала стіл і саме дві тарілочки? Це має якесь значення? Це має значення у ресторанах і для святкового сервування. Якщо в когось немає цих тарілок, не біда, це може бути і одна тарілка. Це підтарільник, з нього страви ніякі не їдяться. А просто... чесно? Да. Я думала, що це для салату. От дивись, ти дуже багато всього на стіл поставила. А ти знаєш, як наші українські господині, шуба, олів'є, салати, гаряче. Куди ж поставити все інше? Це доцільне питання, тому що насправді завжди ми готуємо і ставимо великі тарілки з всякими різноманітними стравами, вкусностями, які ми готуємо. Так, ми можемо використовувати два варіанти ходу цих подій. Ми можемо створити додатковий стіл, на який ми будемо рядом ставити, там, наприклад, бутерброди, які зазвичай, там, канапе займають багато місця, да, щоб не виставляти їх на стіл. А насправді вам не потрібно буде така кількість декорування. Тобто це в нас як приклад створення нашого настрою. Я прийшла до тебе не з пустими руками, бо ти мені говорила, що будемо взагалі, будеш пояснювати, як сервувати правильно стіл. І ми ж будемо там щось куштувати. І я вирішила те, що я ставлю завжди на стіл. Поставити. Так, дивись, як мій улюблений сік. Дякую тобі. Ну, всі ж ставлять так сік на стіл. А ще можна спиртні напої поставити, а ще можна компот поставити. Цього не потрібно робити. За подарунок тобі дякую, але ми можемо зробити як? Ми наразі уявимо, що ми підготуємось до гостей і робимо ось таким чином. Я беру твій сік. У нас тут не планувалось нічого сюди лити, але ж ми налиємо, да? О, як гарно вийшло.
дуже гарна господиня. Як справді господиня, да. Коли дуже поспішаєш у гості, да, вже на підході, вона вже починає, да, розливати. Для того, щоб це виглядало дійсно святково, ми переливаємо у спеціальний графин це все. А зі спиртним ми що робимо? Для вина ми можемо використовувати декантер. І нема ніякого паку на столі, і це виглядає теж досить елегантно. Тобто ти вже, господиня, ти вже подбала про те, щоб твоїм гостям було і зручно, і вони будуть здивовані. Так що, тому що ми у повсякденності не робимо цього зазвичай. Я так розумію, що цей простіше стилі сервування. Якщо немає такої святкової скатертини, можна просто білу постелити, правильно? Так, але якщо таким чином буде засервований весь стіл, він буде виглядати досить вишукано. Да, простенько-швиденько це може здатися на перший погляд, тому що цей простенький вид сервування – це найкласичніший. Його використовують зазвичай на офіційних якихось мероприятиях, заходах. Тут ми використали, я показала спеціально декілька пар приборів для того, щоб пояснити, інколи люди путаються на цих прикладах, я хотіла пояснити, що потрібно користуватися спочатку, починати з крайніх, з крайньої пари. Тобто ми починаємо спочатку з крайньої пари, так? Так. А що це за вилочка і ніж? Це для чого? Дивіться, спочатку вам приносять блюдо. По цій сервіровці ми можемо зрозуміти, що спочатку в нас буде салат. Тобто крайні прибори в нас салатні. Вони відрізняються тим, що вони трошки найменші, чим загальні. Отже, дивіться, це маленька віделка, це велика віделка. Це для салату і вона з краю. Не біда, якщо немає повної кількості тарілок для того, щоб створити от дійсно такий офіційний, да, стіл. Все. Хтось може подивитися і сказати, це дуже забагато посуду якогось, він може бути дорогий, все. Насправді існує такий стиль сервування, як брокант. Його дуже полюбляють у Франції, коли зустрічаються великими компаніями. І хозяйка починає зі своїх скарбів доставати чуть ли не всі тарілки, які в неї є, але обов'язково вони повинні бути схожі або за стилем, або за кольоровою гамою. І тоді і вони можуть бути абсолютно різними. Це і є родзинка саме цього стилю. Не потрібно, щоб воно було однакове. Розумієш? І створюється іще один характер столу. Тобто це також виглядає дуже круто. Дивлюсь просто на оцю серветку. Можеш мені декілька слів розказати, як правильно її покласти, як правильно її діставати, куди треба, сюди треба, на колі, бо багато гостей, да, дійсно не знає. І завжди, я просто коли приходжу у гості, я дивлюсь завжди так, хто куди серветку. Да, ну, это, насправді існує мова серветок, яку потрібно також знати. Якщо ви додасте в свій повсякденний стиль користування тканеву серветку, це вже буде якийсь величезний шаг на зустріч етикету. Дивись, коли приходить людина, це серветка для того, щоб захистити наш одяг від падіння на нього їжі. Вже ж ніхто не закладає за ворот, ми беремо. Чесно? Так. Ти бачила таке десь? Так, у фільмах. Я там також це бачила. Ось, і просто беруть, згібом до себе кладуть на коліна для того, щоб була захищена твоя одежа. І все, при необхідності обережно краєчком промокуються губки і перед тим, як пригубити келих якийсь гарний, для того, щоб не залишалися слідів від помади на гарному посуді. І я все. Розумію, Наташенька, що це взагалі про серветки, це окремо, велика тема. Ти взагалі мені так, здається, дійсно, що да, можеш говорити про сервування просто годинами. Мені дуже це подобається. Да. Бо це твоє дітище, як можна так сказати. Ой, Наташенька, дуже. Я тобі дуже вдячна за те, що ти пустила нас у свій простір, показала, як це все виглядає. Я хочу тобі побажати тільки новорічного настрою. Дякую. Дякую, що ти мені, нашим глядачам, допомогла його створити. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, телеканал «Вітер». Посилання зараз ви бачите на своєму екрані. Обов'язково коментуйте кожен випуск та лайкайте нашу програму. Будемо тільки раді! А наступний знак зодіаку в нас – Терези. І головними темами для Терезі в цьому році – це романи, кохання, діти, справи, пов'язані з вихованням дітей, якісь хобі, спорт.
деякі представники знаку в цьому році можуть зустріти своє серйозне кохання, яке залишиться з ними дуже-дуже-дуже надовго. Багато поїздок, багато спілкування. І також представникам знаку Терезів потрібно розвивати свої таланти і проявляти їх. Їх обов'язково оцінять по заслугам. Знаєте, прямо зараз у повітрі Амур літає. Тобто, шановні Терези, наступний рік у вас кохання! Так, добре. Так, і в деяких Терезів можлива зміна джерела фінансових надходжень. Це теж дуже важливо. І наступний знак зодіаку, я знаю, бо я ж підготувалася, у нас Скорпіон. Дуже люблю цей знак зодіаку, тому що це моя люба тьотя. Тьотя, привіт тобі. Що чекає? Так, у Скорпіонів теж на перший план в цьому році виходять відносини в родині, партнерство. Теж питання якісь пов'язані з нерухомістю. Можливо, в когось із Скорпіонів зміниться склад родини, можливо, народження дитини у родині в когось. Клас! Так. А ще є такий нюанс, що хтось із представників цього знаку може в цьому році вступити у відносини з партнером, який молодший за нього, або з партнером незвичайної професії, або навіть з іноземцем. Так що, Скорпіони, чекайте. Там також все про кохання. Слухайте, мені здається, що наступний рік тільки про кохання. Продовжуй. Наступний знак зодіаку – це стрілець. Стрільцям в цьому році дуже сприятливо отримувати якісь нові навички в сфері комунікації та спілкування. І ще слід звернути увагу на оточення. Людина, яка прийде в цьому році в оточення до стрільців, нова знайома, може відіграти дуже важливу роль в подальшому майбутньому стрільців. І взагалі, якщо ваша діяльність, любі стрільці, пов'язана з транспортом, спілкуванням, з комунікаціями, з журналістикою, то вона буде дуже вдалою в цьому році. Круто, тобто вони зможуть, можливо, по новим східцям своєї трудової діяльності. Так. Круто. Наступний знак зодіаку – це козероги. Я дуже люблю цей знак зодіаку, тому що дуже багато моїх друзів, і вони дуже люблять робити волевиявлення, дуже дружелюбні. Ну, не знаю, як буде у вас зараз у гороскопі, давайте послухаємо. Так, цей рік для козерогів може принести таке бажання усамітнення, бажання розібратися в собі, покопатися в собі. Можливі якісь далекі поїздки робочого плану деяких козерогів намічаться в цьому році, в наступному. Звернути увагу на, знову ж таки, фінансову сторону. Звернути увагу на своє здоров'я. Можливо, комусь із козерогів варто пройти якесь профілактичне лікування. Ви знаєте, мені здається, що після такого року ми усі будемо дивитися тільки на фінансовий стан. Друзі, послухайте мене, навіщо купувати за шалені кошти аксесуари для прикрашання будинку, якщо можна це все зробити своїми ручками? Як саме, дивимось у рубриці. Привіт, Катюша. Привіт, дуже рада тебе бачити. Карантин, ми можемо так зробити, давай. Чудово. Так, розповідай, будь ласка, що ми будемо сьогодні робити і що ти там придумала? Сьогодні ми зробимо новогодній вінок повністю із природних матеріалів, немножко додаємо новогодніх ігрушок к ним. Я вам покажу, как можно сделать легко в домашних условиях с помощью самых обычных подручных средств и стройматериалов красивый декор для дома. Изготовление новогоднего веночка нам понадобится полиэтиленовый жгут, мешковина, ягоды шиповника, вот такие, сушеный апельсин, сосновые шишки, скорлупочки орехов, можно покрашенные, можно не красить, желуди, новогодние игрушки, из
искусственные ягодки. А, это жгут полиэтиленовый жгут. Вот. Мы его сейчас будем соединять и делать нашу основу для нашего венка. Так, значит, мы не так уж будешь, чтобы казаты, что робить, конечно, будешь... конечно. Клеем будет долго сохнуть, поэтому мы берем скотч, соединяем. Сейчас мы будем нашу основу обматывать мешковиной. Вот у нас вот такой вот кусочек мешковины, обычный мешок, также продается в эпицентре. Его можно купить, ну буквально там он стоит 25-30 гривен, они есть разного размера. Есть у нас магазины строительные, где мешковина продается на метраж, там где именно скотч. Я шучусь. Мы клеим нашу мешковину. Почему тут? Потому что если мы капнем сюда горячим клеем, у нас расплавится наша основа. Этот полиэтилен, да, он плавится. Я ж ніколи не користувалась от таким клеем. Ну, хоть навчись. По діагональки кладем. Вот так вот, по діагоналі. Видавливаем чуть-чуть клей, осторожно пальцы. Горячо, конечно. Повністю потілюсь. Да. А якщо у нас завершується? У нас заканчивается. Мы капаем клей на мешковину. Мы не капаем на основу и приклеиваем. Все приходит с опытом. Итак, мы начинаем с центра. Мы обклеиваем нашу середину. Стараемся с внутренней стороны, да. Мы сейчас обклеиваем серединочки пониже. Стараемся. Вот эти хвостики мы их убираем, потому что они нам мешают клеить. Да. Мы приклеиваем. И будем вот сначала заполнять наш центр шишечками. Стараемся, чтобы все шишки были примерно одинакового размера. Вот наносим наш клей. Вот так. Смотрим по размеру. У нас немножко великовата шишка. Ничего же, Катя. О, она уже никуда не денется. Сейчас она просто остынет и будет держаться. Первое мы берем скорлупки. Это то, что у нас крупное. Дальше мы берем наши новогодние шарики, разноцветные, да, вот красивые. Они вот, почему надо вот один к одному? Для того, чтобы они опирались друг об дружку. И вот туда вот вниз еще клею добавить. Так, а теперь? Можно теперь добавить, например, шишечку рядышком. Ну, чтобы разбить, да, чтобы у нас не было все в кучу. Давай крупнее. То, что я говорила, пошел, погулял, впал в парке, насобирал шишек. Мы завершаем наш веночек. У нас вийшло. Да, зараз завершуємо останній горішок і ми переходимо до найцікавішого етапу виробництва. Мені, знаєте, я вже кажу на це виробництво, бо це не просто креатив, ідея, а ось це саме такий є, що треба подумати, як його зробити, щоб бути живим. Щоб не травмуватися, треба бути дуже акуратним, да. Ну, гарячий клеєм завжди опасний. Я хочу вже показати, що у нас вийшло. Да. У нас тут залишились невеличкі дирочки, тому нам треба зараз їх, як кажуть майстри штукатуру, заділити дирки. От сьогодні у нас тільки 12 грудня, а вже новорічний настрій так і йде. У мене, знаєш, одразу хочуть заспівати якусь новорічну пісню. Далі беремо наші ягодки. Вони є на веточках, є не на веточках. Давай, все. Ура! У нас такая ягодка в сахаре получается. Друзі, подивіться, будь ласка, яку красу ми зробили з Ірочкою. От чесно, я тепер можу пишатися з собою за те, що я зробила таку штуку, бо я ніколи до цього моменту не робила. Ірочка, я тобі дуже вдячна за те, що ти допомогла, за те, що ти показала нашим телеглядачам, що можна сісти з дитиною, як ти сказала, 2-2,5, а можливо 3 години, це вже не важливо. Головне провести час з користю і зробити щось корисне для власної домівки. І це не так складно, да? Як кажеться. Чесно, да, просто треба усе закупити, відкрити нашу програму, нашу рубрику, яку вже подивилися, і сказати: вау, це так швидко і круто, і собі зроблю. Я хочу сказати спасибо за те, що мене пригласила Катя к себе в рубрику. Ми сьогодні інтересно провели время. А этот новогодний венок я хочу подарить каналу «Ветер», для того, щоб он вам приносил только позитивне настроєння, только радостные моменты и всех наступающим Новым годом. Друзі, зараз тиша, увага, найулюбленіший мій знак зодіаку – це водолій.
мій чоловік. Вітя, дивись. Для представників цього знаку можливо повне оновлення життя. Сприятливі будь-які починання. Що стосується народження дітей, розпочати якусь свою справу, фінансових вкладів. Все-все-все-все-все для водоліїв зелене світло, світлофора. Але це не значить, що не буде перепон. Перепони будуть, але вони такі, що їх можна буде пройти. І от коли водолії пройдуть ці перепони, вони стануть сильнішими, стануть як оновленішими. Тобто... Оксана, я вас вже люблю. Що може бути краще, ніж так розказати про наступний рік для водолів? Оксаночка, ну що, який зараз нас очікує знак зодіаку? І в нас останній знак зодіаку – це наші дорогенькі улюблені рибки. Самий чутливий знак. Так, і так. В наступному році рибки собі не зраджують. Їм, знову ж таки, їм захочеться зайнятися питаннями самопізнання, поглибитися в це все. Можливо, хтось захоче більш глибше себе дізнатися, піти в якісь такі процеси духовного плану, езотеричного плану, ну, такого плану. Дуже важливо рибкам в цьому році розвивати свої таланти, найрізноманітніші, які у вас тільки є. Тому що це дуже сприятливий час для розкриття цих талантів. Тому що слідуючий рік, 2022, не 21, а 22, буде знаковим для риб. І 2021 рік – це така як підготовка для наступного року. Його потрібно не упускати цей шанс розвиватись, розвивати свої таланти, свої творчі навички, готуватись до наступного року. Нічого собі, як все серйозно. Шановні рибки, готуємось разом зі мною. Оксаночко, ми завершили, здається, всі знаки зодіаку. Я вам, чесно, дуже вдячна за те, що ви завітали. Знаєте, ви налаштували і мене, і наших глядачів, я впевнена, на новий лад на 2021 рік. Друзі, я сподіваюся, що наші поради були для вас корисними. Я взагалі впевнена, як налаштуєш себе зустріти новий рік бичка 2021, так він і пройде. Тому ми вам бажаємо тільки всього найкращого. Обов'язково дивіться нашу програму на нашому офіційному YouTube-каналі телеканал «Вітер». Посилання зараз ви бачите на своєму екрані. І з вами було найжіночніше ток-шоу «3G плюс М». Я Катя Лунгу. Все добре, папа!